21 лютого місто Дрогобич, що на Львівщині, отримало у подарунок спецмашину, повністю укомплектовану для виконання необхідних рятувальних робіт. От початку війни наша провінція. Для нас дуже важливо, що ми можемо робити добро у відповідь на агресію, робити для українців щось абсолютно протилежне до того, що робить Росія. Недавно, буквально кілька днів тому, на це місто впали російські ракети. А ми сьогодні передаємо сюди щось, що хоча б трохи збільшує відчуття безпеки для людей, які тут живуть. Авто передали представники організації Ukraine Emergency Team. Її заснували європейські осередки служіння братів ордену шпитальних, аби надавати гуманітарну допомогу українцям, які страждають від війни. А сполучною ланкою у переказі цієї допомоги є спільнота братів Боніфратрів, яка служить, власне, у Дрогобичі. Делегація, у складі якої президент фундації Святого Яна Божого та вищі настоятелі польської провінції орденом братів Боніфратрів, передала автомобіль. Від початку війни наша провінція разом з Іспанією, Португалією, Італією та іншими провінціями ордену в Європі створили команду допомоги Україні. Ми зустрічаємося щомісяця, збираємо гроші, які скеровуємо на допомогу Україні. Власне, завдяки цьому нам вдалося купити і передати в Україну 2 автомобілі швидкої та декілька машин на потреби війська, переважно для транспортування людей та перевезення тіл загиблих. Також ми передаємо ліки, одяг, харчі, придбали декілька бронежилетів і шоломів, міношукачі та інше спорядження. І ми не зупиняємося, а продовжуємо допомагати. Ця спецмашина буде виконувати дуже важливі місії, сказав архієпископ Мячеслав Мокшицький, освячуючи спецавтомобіль. Настоятель парафії святого апостола Варфоломія в Дрогобичі отець Мирослав Глех, який разом із братами-боніфратрами активно співпрацює з місцевою владою, особисто поїхав до Польщі, аби перегнати пожежний автомобіль в Україну. Дрогобич має таку інфраструктуру, що є нафтопереробний завод, є газосховища в районі тут близько міста, є багато біженців, які прибули до нашого міста, і є велика загроза і небезпека того, що хтось постраждає від ракетних атаків. І тому голова військової адміністрації звернувся до нашої спільноти, до братів Боніфратрів також при одній з зустрічей, щоб допомогти і привезти до міста пожежну машину. Вдалося купити гарну пожежну машину в дуже доброму стані і також повністю її оснастити всіма потрібними агрегатами. Це є всі речі, машини, агрегати, які є потрібні для того, щоб рятувати людське життя. Господи наш милосердний Боже, будь ласкавий вислухати наші смиренні благання і благослови цей пожежний автомобіль, який служитиме для рятування здоров'я і людського життя, доробку майна і натурального середовища на випадок загрози, пожежі, аварії, катаклізму або інших небезпек. Усіх, хто буде ним користуватися, нехай святий Флоріан і святий Йоанн Божий, покровителі пожежників, а також святий Христофор, покровитель водіїв, захищають від усяких небезпек в дорозі до місця пожежі.